Вітаємо, шановні глядачі, на каналі компанії «Електромотор». Дякую, що підписуєтесь на наш канал, звертайтесь до нашого магазину. Сьогодні ми з вами поговоримо про електричну пилу фірми «Гартнер», модель CSE2605. Дана пилка відноситься нас до електричного типу і підключається з допомогою мережі 220 вольт. Як ви бачите, кабельок, який у нас йде в комплекті, зроблений із такого міцного товстого дрота. І також є у нас поличка для того, щоб переноска не заважала під руками під час роботи. Сюди у нас ховається наш кабель під руку. Значить, що ми можемо поговорити і сказати про дану пилку? Значить, фірма Gartner дуже відома таким чином, що вона виробляє багато чого для саду. Це оприскувачі, пили, тримера тощо. Сьогодні у нас модель 2605, яка йде на базі одразу, як ви бачите, з досить великою шиною. Довжина нашої шини складає 16 дюймів або 406 мм. З допомогою такої шини, друзі, можна працювати уже з різними типами міцних деревин, скажімо так, буде з легкістю справлятися зі своїми задачами. Значить, ми бачимо, ланцюг у нас стоїть 3,8 дюйма ланочка, 57 ланок і товщина 1,3 мм. Це всі характеристики ми бачимо одразу з вами на нашій шині, шановні друзі. Значить, бачимо, цікавого тут є те, що ми повністю виключили налаштування нашої шини з допомогою болтів. Тобто тут у нас просто є ручечка, яка відповідає за те, щоб затиснути шину, і ручка, яка відтискає саме нашу шину, щоб її можна було замінити. Тобто тут вам ключів ніяких в комплекті не потрібно. В принципі, система зручна. Значить, якщо ми подивимося з вами далі, бачимо також, у нас є такий поємничок, де у нас міститься наша олива для змазки нашої цепочки. І зверху бачимо бачок, куди ми заливаємо з вами мастило. Ємність даного бачка у нас складає 200 мл, шановні друзі. Цього досить багато вистачить під час роботи. Ну і також дуже зручно, скажімо, контролювати рівень мастила в системі, бо вам треба достатньо лише тільки перехилити на цю сторону і подивитися, яка кількість у вас залишилась в картері. Значить, якщо ми подивимося на характеристики нашої пилки, побачимо, що потужність у нас 2,6 кВт, тобто це дійсно потужна пилка. Значить, досягається у нас потужність в 13 метрів на секунду, вага 5 кг. В руці, до речі, дуже класно себе відчуває, коли тримаєш. От бачимо, і 8,3, так розумію, це у нас максимальний ньютон-метр крутний момент. Значить, цікаво, тут реалізована система тормозу, тобі ж вона у нас іде приєднана одразу до ручки, до якої ми тримаємо, і працює за таким чином, що коли у вас щось відбувається, або, скажімо так, заради безпеки, значить, в такому положенні у нас тормоз стоїть відкритий, тобі ж у нас шина буде рухатись під час такого процесу. Коли у вас зіскочила рука, або щось сталося, якийсь удар, то у нас тормоз затискається вперед, і шина стає у вас без руху, тобі ж повністю фіксована. Значить, також це тут продумано, тормоз працює плавненько, тобто одним пальцем можна зручно, скажімо так, керувати. Бачимо, є опори металічні у нас для того, щоб впертися в деревину і відрізати, скажімо так, поступовими кроками. Ну і вся, як ви бачите, лінійка пил Gartner виконана в такому пластиковому стилі. Мені також дуже подобається те, як вони збирають їх, бо люфти мінімальні скрізь і зібрано дійсно добротно. Хоча ціна невеличка, але товар, скажімо так, гідний своєї вартості. Ну і, в принципі, що можна ще тут сказати? Це те, що у нас вимикач блокування стоїть у нас з такого плану. Плавненька кнопочка теж гарно працює. Ну і взагалі фірма Gartner робить гарні речі. І тому зараз у нас такий от іде ряд відеороликів про їхні пилки цікаві, бо зараз ті люди, наприклад, які не люблять гратися з бензопилами, з акумуляторками, можна працювати просто-напросто від мережі 220 вольт, шановні друзі. Ось така от пилочка. 5 кг вага, невелика, гарно зроблена і з потужним двигуном. Тож звертайтесь в компанію «Електромотор» за такими пилами фірми «Gartner». Ціни на такі от товари, як правило, в інтернеті скрізь однакові і рекомендовані ціни. Якщо звернетесь до нас в компанію, з радістю зможемо зробити вам зі знижкою цей товар. Тому приходьте на наш сайт «Електромотор.com.ua». З радістю допоможемо вибрати вам потрібну річ, бо пилки «Gartner» і також використовуються і, скажімо, виробляються з різними шинами, з різними потужностями двигунів і з різною комплектацією. Від себе хочу сказати, що товар подобається, якісний, за таку невеличку ціну отримаєте дійсно гарну річ фірмову. Тому не звагайте, звертайтесь, кожним нашим підписчикам робимо знижки. Тому всього вам доброго і вдалих вам покупок.